Чергове замінування у Слов'янську. У поліцію надійшло повідомлення про підозрілий предмет поблизу супермаркету АТБ на вулиці Торській. Про це правоохоронцям повідомив представник магазину. Надійшло повідомлення від представника супермаркету міста Слов'янська про те, що при перегляді камер наружного спостереження магазину їм було встановлено, що близько 3 години ночі невідомий в масці поклав якийсь предмет у урну, розположену при вході в будівлю. Правоохоронці забезпечили охорону району до прибуття фахівців. На місце були викликані вибухотехніки та кінолог зі службовою собакою. В ході обстеження небезпечних предметів не виявлено.